Я хочу сказати, що той закон, який зараз прийняли, це фактично грабіж людей. Тому що хто купує ті євробляхи? Ну, кажуть, хтось там перепродає, купує. Може, і перепродають, але в основному купують люди, в яких немає грошей. Він купив ту машинку, він на тій машинці їздить, заробляє, годує свою сім'ю. Сьогодні вони хочуть за рахунок цих людей поповнити бюджет. Рахують, що ми 18 мільярдів налогово отримаємо до бюджету. Слухайте, ті, хто рахує 18 мільярдів, держиморди, да? А ви за чий рахунок хочете отримати? Замість відновлення економіки ви хочете отримати за рахунок сплати податків. Це нечесно, тому що це більшість людей, які не можуть платити. Я читаю сьогодні повідомлення на кордоні Словаччини з Польщею, тисячі кинутих євроблях. Українці виїжджають і кидають ті машини. Він спочатку за неї заплатив, а тепер його через ці високі податки заставляють кинути ту машину. Він кинув машину, йому завтра нічим дитину відвезти в лікарню. Йому нічим поїхати заробити кусок хліба, щоб годувати свою сім'ю і дитину. Бюджет треба наповнювати не за рахунок збільшення податків, а за рахунок відновлення економіки. Тому я поміняю цей закон. Кожен, хто має євробляху, заплати 500 доларів і забуде про будь-які податки. Крапка. І нехай їздить на тій блясі і заробляє собі на сім'ю. 500 доларів максимум. Це так само буде наповнення до доходів, але при цьому не треба заставляти людину, щоб кидала цю машину. Слухайте, людина відмовиться від машини, залишиться без машини, ви йому, може, життя поламаєте, бо йому нічим було заробляти. Він раніше на тій машині заробляв, а сьогодні його заставляють пішки ходити, щоб поповнити державний бюджет. Давте можливості людям заробити і поповнюйте за рахунок того, що вони заробляють. Дякую, а не за рахунок грабежу.